А скажите мне, пожалуйста, вы живете где? Вы живете вот в этом доме, да? Да, видите, вот окна нету. Внаслідок чергового обстрілу міста російськими військами помешкання Наталії зруйновано. У будівлі винесло вікна та двері, обвалилась частина даху. Це було 4 ранку, я встала, пішла на кухню і тут прилетіло, тут на вулиці, на проїжджій часті бахнуло. От. Це винесло забор, калітку, все рознесло, нічого не було взагалі. Це вже сусіди ставили. Потім я... було ще темно, 4 утра. Я нічого не поняла спочатку, потім вже як розвернулася, побачила, що криші нема, шиферу нема, вікна нема. Жінка зверталася за допомогою до місцевої влади. Адміністрація не дала плівку. У зв'язку з погодніми умовами дах у будинку почав протікати та руйнуватись. Волонтери Червоного Хреста взялись відновлювати покрівлю. Нема до кого звертатися, бо я вже зверталася до властей, що дали плівку, тільки що вона ж нічого не дає. Не, шифера нема в городі. Не знаю, що робити. Я розумію, що від того дах не буде кращий, але чи можемо, ми намагаємось допомагати. Пошкоджений будинок Марії. Для ремонту жінці необхідні матеріали. Грошей на них немає. Сподівається отримати допомогу від Червоного Хреста. Зараз вони ходять по будинкам і запитують, у кого які пошкодження, але, наприклад, я не можу подивитися, що там у нас покрівлею, тому що дуже високо. Я, на жаль, не можу туди полізти, але так, як у всіх сусідів, у нас от шифер, ви що бачите, теж пошкоджений дуже, то я думаю, що нам потрібен буде і презент, і плівка для того, щоб зробити тут лаз. Позаду мене знаходяться два доми, які безпосередньо були там, ну, на відстані, може, метрів 20 від епіцентру перельоту двох ракет. Звісно, там зривала дахи, звісно, там порубувала вікна. І, ну, наше завдання в тому, аби допомогти, аби надати відповідні матеріали там тим, хто не може, не має можливості власноруч відновити власну оселю. Товариство Червоного Хреста запустило проєкт для допомоги жителям у відновленні приватних будинків, пошкоджених внаслідок обстрілів. Волонтери допомагатимуть із необхідними матеріалами. Спеціальна бригада ремонтуватиме покрівлю, вікна та двері. Це в Миколаєві постійно йдуть обстріли, частина з ракети і інших боєприпасів. Воно, на жаль, прилітає до об'єктів цивільної інфраструктури, ну, до жилих будинків. Люди страждають. Червоний Хрест вже розпочав програму інженерної допомоги, і вона полягає в тому, що ми створили певну невеличку допоки, але і вона буде збільшена, бригаду, яка допомагає приватним власникам різним, тобто це і про будинки, і про квартири, настільки, наскільки це можливо, відновлювати їх будинки після таких обстрілів. Одразу ж після обстрілів волонтери ходять по будинках та запитують, кому необхідна допомога, видають людям плівку та плити. Допомагають усім миколаївцям безкоштовно, хто не може самостійно відремонтувати власну оселю, розповідає Аркадій Дабегян. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.